Тернополянка Алла Хоперія 35 років пропрацювала в школі. Отримує пенсію 3 тисячі гривень. Каже, платити за новими тарифами не готова. Я маю малу пенсію, бо на 3 тисячі не проживеш. Я маю кучу хронічних хвороб. Щомісяця маю половину пенсії, це як мінімум, на аптеку. І ще, між іншим, ще їсти хочу, буває. І хочу і молока, і там і ще щось. Туди теж треба гроші потратити. А чим я буду платити? Жінка показує платіжку за грудень 2020 року. Каже, скільки платитиме за новими тарифами, ще не рахувала. Останній раз я платила за воду 137 гривень по лічильнику. А тепер я не знаю, скільки я буду платити. Скільки від сьогодні тернополяни платитимуть за воду, розповів керівник відділу розрахунків з населенням Тернопільводоканалу Руслан Бурмас. Тарифи на сьогоднішнього дня складають 30 гривень 2 копійки, це якщо разом вода і стоки. Пам'ятаєте, що наші попередні до сьогоднішнього дня діючі тарифи складали 27 гривень 34 копійки. Руслан Бурмас розповів, чому зросла вартість послуг з водопостачання та водовідведення. Основною складовою це є зростання вартості електроенергії десь приблизно на 20%, а частка електроенергії в собівартості послуг водопостачання та водовідведення складає майже 40%. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.